Хмельничанин Володимир Вишневський про програму дізнався в міському управлінні охорони здоров'я. Всі документи були передані Сімчишину, міському голові. Він резолюцію наложив і пішло на управління, міське управління охорони здоров'я. Мені відшкодували ліками на 12 тисяч гривень. Зібравши необхідні документи, розповідає чоловік, необхідно їх подати на спеціальну комісію, яка видає договір для комунальної аптеки. Получаю договір от на цю суму, передаю аптеці Віола, вони готовлять ліки, які мені потрібно. І я частинами, звісно, на протяжении року ці ліки забираю. Або зразу забираю, якщо дорого вартість. Програму допомоги онкохворим, які потребують гормонотерапію, у Хмельницькому запустили вперше, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В першу чергу це хворі з пухлинами молочної залози, які тривалий час мають отримувати ці таблетовані препарати вдома, і частково хворі з пухлинами простати. Ті, які приймають препарати, які гормони вдома. Гормонотерапія передбачає все-таки тривале прийом цих препаратів, і ми забезпечуємо на 9-10 місяців хворих саме оцими препаратами. Програма не стосується всіх онкохворих. За її умовами учасники можуть стати ті хворі, котрі вже не перебувають у стаціонарі. Потрібно написати заяву на ім'я міського голови Олександра Сімчишина. До заяви додається копію паспорта, копію кода і свіжий консультативний висновок обов'язково від обласного або державного фахівця, не з міста. Заява і оцей пакет документів віддається в відділ звернення громадян на Гагаріна 3. На місті Хмельницькому, де є хороший бюджет і де, в принципі, органи самоврядування прислухаються до проблематики, було вирішено виділити оцей 1 мільйон. Завідувачка комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька каже, в рамках програми до них за препаратами звернулося 6 осіб. Так як коштів виділяється для кожного пацієнта з урахуванням на лікування на рік, то, звичайно, пацієнту потрібен деякий час, щоб проконсультуватися з лікарем, скоригувати якісь моменти в лікуванні. Ліки ми беремо під замовлення під кожного пацієнта. Ольга Кадуцька додає, за програмою у цьому році вже відшкодовано 45 тисяч гривень. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.